Вітаю вас в нашому училищі, в кабінеті живопису. Тут учні осягають мистецтво живопису, досліджують та практикують різні живописні техніки, створюють цікаві роботи з використанням сучасних матеріалів. Вітаю! В даному кабінеті учні мають змогу опанувати ази академічного рисунку. Від лінійно-конструктивної побудови найпростішого натюрморту до виконання робіт в техніці пастель і завершуємо гіпсовими головами та лінійно-конструктивною побудовою людської голови портрету. Ми знаходимося в флористичній майстерні, де діти навчаються мистецтву флористики, використовують штучні квіти, живі квіти, сухоцвіти. Виконуємо різдвяні пасхальні композиції та сувенірну продукцію. Ми знаходимося в майстерні ручної обробки деревини, де діти, відповідно наші майбутні учні, будуть навчатися різним столярним процесам. На першу чергу вони зарізають вручну різні об'єкти, тобто шипові з'єднання, для того, щоб вміти надалі працювати з деревиною і зрозуміти, як вона себе веде. Це малярна майстерня. Тут навчаються учні реставраційних та малярних робіт. Ми знаходимося в кабінеті художнього проєктування і дизайну, де навчаються здобувачі освіти за напрямом фаховий молодший бакалавр за спеціальністю дизайн. Здобувачі освіти тут проєктують різні роботи, зокрема по предметах макетування, формоутворення, художнє проєктування, проєктна графіка. Ми знаходимося у вітражній майстерні. Тут учні вчаться виготовляти вітражі.